Четверо на одного. У Миколаєві група молодих людей напала на чоловіка. 37 років на сцені та сотні зіграних ролей. У Миколаївському обласному академічному театрі «Ляльок» відбувся бенефіс актриси Людмили Артеменко. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія для вас працює Вікторія Чернявська. У неділю 21 жовтня в Миколаєві на проспекті Героїв Сталінграду четверо людей побили чоловіка. Інцидент стався біля зупинки Національного університету кораблебудування. Водії та пасажири авто, що проїжджали повз, побачили, як група молоді б'є чоловіка, який лежить на асфальті. На місце події виїхала поліція. Травмованого із розбитим обличчям доставили у лікарню. Нападників затримали. Серед них двоє виявились неповнолітніми. Також, за словами свідків, чоловіки представлялися поліцейськими. Нападників доставили до Центрального районного відділу поліції. Слідство триває. У Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок» відбувся бенефіс актриси Людмили Артеменко. Це останній виступ. Жінка вирішила припинити акторську діяльність. Тільки в Києві, а в Америку не бачу. Большое спасибо, Жираф. Я сейчас. Нусоріг та жирафа. Цією виставою акторка завершила свою творчу кар'єру. В театрі «Ляльок» жінка відпрацювала 37 років. Вистава «Носорог і жирафа» – це її улюблена вистава, одна з її улюблених вистав. Вона сама обирала, яку виставу вона хоче зіграти, ну, так би мовити, останній раз на нашій сцені. Її вона дуже приваблює тим, що це лірична комедія про дружбу носорога і жирафа. Дуже така, дуже чудова вистава. Режисер-постановник Ірина Цуканова, також улюблений режисер актриси, тому саме ця вистава. Творчий шлях Людмили Артеменко в театральному мистецтві розпочався майже 45 років тому. За плечима актриси – десятки зіграних ролей, сотні виступів. Це не підбиття підсумків, що закінчується, це просто перехід в інший стан душі, настрою тощо. Я людина дуже оптимістична, я читаю книжки і нарешті кросворди буду розгадувати. Я ходжу в театри, я не прощаюся з театром, я все одно тут буду, я все одно буду приходити і дивитися спектаклі. Подивитись останню виставу прийшли колишні колеги Людмили. Я 14 років пропрацював з Людмилою Матвіївною, чудова людина, чудова акторка. Ми проїздили стільки доріг, стільки вистав, незліченну кількість зіграли ролей. І для мене вона просто як близька людина, як рідна людина. І це залишиться на роки, назавжди, напевно. По закінченні вистави, в якій голосом Людмили Артеменко говорила мавпочка, жінку привітали вже колишні колеги та нагородили медаллю від Міністерства культури України за багаторічний труд. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я передаю слово у ранкову студію. Гарного вам дня!